Ці голосування покажуть українському суспільству, хто є хто в цьому залі. Це той принциповий момент, коли з вовків і вовчиць злазять овечі шкури. Стає зрозуміло, де брехня, де правда, де словесна полова, а де справжній вчинок. Ми не судді, але маємо дати можливість слідчим довести справу до логічного результату. Остаточне рішення буде ухвалювати суд. Це принципове для нашої фракції рішення. Наша колега Тетяна Чорновіл першою майже рік тому оприлюднила факти про оборудки Онищенка. Саме ці відомості лягли в основу справ НАБУ і антикорупційної прокуратури. Між іншим, нагадаю, що Народний фронт підтримав законопроект про скасування депутатської недоторканності в першому читанні. Ми готові ухвалювати його і в цілому. Скасування недоторканності помітно почистить парламент від корупціонерів. Вони втратять інтерес, бо депутатський мандат не гарантує їм імунітету.